18 травня Рубан вітається. Для ТВ давно не було. Здрасте. Розводка під углом. Хорошо. Привіт, ребята. А що, все, більш нікого не буде? Буде. Чим пояснити таку сумасшедшу відвідуваність? Жара? Лето, пляж. Да. Я так не думаю. Ну, хто хоче, той буде ходити. Не дивлячись на жару. Побачимо, ще хто прийде. Трико буде орієнтовно за тиждень. Зараз сам порозважаюся. Плечі, руки сьогодні потренуємо. Побачимо, що все вийде.